Різдвяна на новорічні свята обіцяють бути насиченими та цікавими на Закарпатті. Комунальні заклади краю ретельно попрацювали над програмою як для дітей, так і для дорослих. Встановлення ялинки на площі народній не буде. Чому? Тому що виконуємо масове скупчення людей, не повинно бути під час війни, і плюс те, що краще кошти, а ялинка встановлювалася за державні кошти, ми повернемо в бюджет з програми, і вони краще будуть використані на потреби ЗСУ. 500 тисяч гривень встановлення, демонтаж ялинки, встановлення сцени, звукової апаратури, виступи артистів і так далі, так далі, так далі. Попри війну діти мають право на позитивні емоції, вважає очільник департаменту культури ОВА. І подбали про те, щоб зробити малечі свято. Зробили локації в наших підвідомчих закладах культури. Кожен заклад культури має простір свій, немаленький, фоє і так далі, наприклад, театри, філармонія. Вони встановлюють ялинки за свої кошти, зароблені кошти. Знаю, що вже встановлені ялинки, прикрашені фотозони, дуже цікаві, з освітленнями, розроблені цікаві програми для дітей з анімацією. Мова про всі театри краю, а також у планах концертна програма, зокрема у філармонії. Долучилися до святкового сезону бібліотеки області. Будуть різні тематичні презентації та майстер-класи. Музеї теж організовують різноманітні акції, екскурсії та атракції. Музей народної архітектури та побуту, де люди можуть прийти, і відвідати музей, побачити всі його цікаві творчі місця. Музей також є краєзнавчий, який теж знаходиться в тій локації. І музей Бокшая, де також будуть проходити різні різдвяні заходи. 22 грудня майстер-клас із виготовлення дідуха. Це музей також народної архітектури та побуту. Символізує достаток, мир і все те, що чим багата наша багатонаціональна країна. Новорічні колядки будуть в музеї народного художника Манайла. Також новорічна виставка творів товариства угорських митців Закарпаття і концерт студентів Ужгородського фахового коледжу імені Дезерія Дезадора. Музей Легоцького 22 грудня також для всіх гостей різдвяний концерт колядки нашого краю. Всі, хто має бажання, це теж безкоштовний вхід. Могли відпочити, подивитися нашу культуру, наше надбання, все те, що робить культура, незважаючи в такий складний час. Ознайомитися з усіма заходами на різдвяно-новорічний період можна на сайті Закарпатської ОВА, аби обрати щось до душі, відволіктися від негативу та залишатися в ресурсі.